У вас тут є чим Так. У спортивній залі Кропивницького клубу з джиу-джитсу серед інвентаря – пляшки для коктейлів Молотова. Та це заготовочки поки. Ну, теж. Якраз ось за день до війни ми повернулися з Риму. І дивимося інтерв'ю, що признає Путін ДНР і ЛНР. Ну, зрозуміли, що вже буде війна. Тепер щодня тут приймають і допомагають людям. Більшість людей до нас приїжджає саме вночі, тобто всю ніч ми приймаємо, з вечора всю ніч вони ночують, ми їх годуємо ввечері зранку і потім вони їдуть далі вже. Облаштовувати побут допомагають старші вихованці спортклубу разом з молодшими. У Євгена їх майже 1000. Ти звик постійно знаходитися в якому режимі, постійно на підготовці до якогось турніру. І зараз, коли цього нема, ти розумієш, що треба щось інше робити, чимось іншим займатися. І добре, що в нас є така справа, як допомагати людям. Зараз наше ВСУ повиганяє всіх, повбиває цих росіян з нашої країни. І скоро ми повернемося до змагань. А на татамі суперників з РФ вже не зустрінуть. Міжнародна федерація з джиу-джитсу відсторонила країну-агресора від змагань. Все буде Україна. Юлія Бабак, телевізійні новини CBN.